нашої студії сьогодні завітала Олександра Бурковець, директор модельного агентства. Доброго ранку, вітаю вас у нашій студії. Отже, будемо говорити про модели, але давайте спочатку трошки поговоримо про вашу модельну діяльність. Я знаю, як давно займаєтесь, наскільки це важкий бізнес, наскільки це важка робота, розказуйте. Ну, я ще займалась моделінгом з 18 років. Я сама літала, була кілька разів в Китаї, в Індії. Потім вирішила відкрити своє дитяче модельне агентство. А літати за кордон. Моделі, наскільки я знаю, ну, часто літають самі, до того ж і діти, можливо, ну, у супроводженні когось, але все одно це складно, це важко. Наскільки діти звикають до такого і наскільки це безпечно відправляти дітей за кордон працювати? Дітей. Надо все проверять, надо писать письма, узнавать, кто сотрудничал с этим агентством, как они выплачивают комиссию, как они работают, насколько это безопасно. Чи варто якось самим від себе їхати, чи краще все ж через агентство, щоб було все перевірено? Лучше через агентство, даже взрослым моделям лучше через агентство. Есть модели-фрилансеры, но... Агентство – це гарантія вашої безпеки. Тобто спочатку краще спробувати через агентство, а потім вже, якщо ну, можна вже і фрілансером працювати, і окремо, так? Чи... Можна і з самого початку фрілансером не працювати, але це треба самому сидіти, самому шукати. А агентство за вас все робить, воно іще контракт, перевіряє і гарантує вашу безпеку. Так, добре. Ну, наскільки дитяча модельна агенція. Наскільки взагалі нормально віддавати дітей у маленькому віці? Я наскільки знаю, навіть пелюшок вже віддають в моделі там для показів, для відеозйомок. Наскільки це нормально, наскільки варто все ж дітей віддавати в такий бізнес? Чи не зашкодить їм це потім? Розказуйте. Ну, если говорить о модельной школе, чтобы дети обучались, то, конечно, лучше лет с 5. Потому что я столкнулась с тем, что дети до 5 лет, они еще живут в своем сказочном мире, который, ну, не хочется, во-первых, рушить, и они не воспринимают всю ту информацию, которую им хочется вложить. А вообще съемки, фотосессии можно действительно с пеленок, если ребенку это нравится, если его не заставлять. Якщо дитина сама захоче стати, так, і сфотографуватися. Так, якщо дитину доставляє цей процес удовольствия, то чому б ні? Чому вчать в модельній школі дітей? Що потім діти будуть вміти, чим можуть хизуватися потім? В нашій школі ми навчаємо дітей англійському язику, етикету, хореографії, дефіле, модельна теорія. Це у нас так для старших діток більш углублено, для малышей поверхностно, і фотоклас. Угу. А з якого віку вже відправляєте за кордон? І наскільки це безпечно? Хто з ними, з дітками їде, хто їх супроводжує? З дітками їдуть обов'язково батьки, ну, один із батьків, мама, папа, може бабушка, в принципі. Але обов'язково умови для батьків, щоб вони знали англійську. Хоча б, щоб розуміли. Не обов'язково розмовляти, але треба розуміти, що зарубіжні заказчики хочуть від дітей. Как им встать, повернуться, улыбнуться, ну, хотя бы элементарные вещи. Замовники. Замовники, я думаю, це завжди дітки проходять кастинг, щоб пройти. Наскільки кастинги дитячі відрізняються від дорослих? Чи, можливо, різниці немає? Все так само, як по-дорослому діти проходять кастинг. От як це відбувається, як це проходить? Розкажіть. Все точно так же. Мы отправляем фотографии в зарубежное агентство, и они уже выбирают по фотографиям, по видеопрезентации, по дефиле и по портфолио модельному. Отбирают деток. Обирают детей, потом что відбувається, как відбувається весь процесс? Отбирают детей, и уже дальше, если у них есть предложение, они присылают контракт, и мы уже обсуждаем дальнейшие условия. З батьками? Ну, і з батьками, і з зарубіжним агентством. Як все серйозно, слухати. Діти з дитинства вже можуть ходити по подіумам і хизуватися, да, от, ну, показувати. Більше зйомки. По подіуму не так часто, більше зйомки. Ага, а з якого віку вже краще, можливо, по подіуму починати ходити? І до якого віку взагалі модельний бізнес? До якого ще можна встигнути? Дитячий, так, от, з якого по який він, да, от, рахується, що дитина ще, оце, вона підходить для дитячих кастингів, для дитячих магазинів, можливо, потім все від росту залежить. До 170 сантиметрів ще, как бы, ну, можна вважати ребенок, а після 170 вже може працювати в взрослому модельному бізнесі. Тобто, якщо в 10 років вже дитина 170 сантиметрів і більше, то ти вже не дитина. Ну,
звучить 12. В модельному бізнесі вже не дитина. Добре, поговорили так про контракти, про кастинги. Що дає дітям потім, коли вони от, якщо вони не йдуть по модельній сходам, так от вони відучились у вас у модельному агентстві, чи є якась можливість, можливо, пізніше почати цей бізнес, можливо, таку собі сходинку в житті, чи знову треба проходити навчання, поповнювати свої знання? Ну, учиться всегда хорошо. Если сейчас дети не продолжают, то, ну, вот у нас дети заканчивают, мы их добавляем в базу и уже на основе этого предлагаем работу, если они хотят. Если нет, то они могут позже к нам прийти и будем уже общаться. Потому что, ну, со временем все знания теряются, поэтому... Угу. Возможно, возобновляти. Наскільки я знаю, у вас нещодавно дівчата-моделі вже їздили до Китаю. Що це було? Який вже раз вони там бувають? От розкажіть трошки детальніше про їх роботу. Дівчинка у нас літала в Таїланд. Да, це правильно, китайське модельне агентство пригласило її для зйомки відомого китайського бренду дитячого Бала-Бала. І зйомки проходили в Таїланді. Угу. Скільки дівчинці років? Дівчинки 10 років. Угу. Тобто 10 років вже відомий бренд її запрошує на зйомки. Да. Тобто яка молодець. Ну і давайте, можливо, коли вже пізно віддавати дитину в модельну школу? Чи, можливо, до якогось віку ще... Чи можна постійно вчитися? Чи... Можна постійно вчитися. Таке навчання не зашкодить, так, у житті? Звісно, ми вивчаємо англійський, який, в принципі, обов'язково не тільки в модельному, а в будь-якій сфері житті. Етикет теж ми вивчаємо, як себе вести в театрі, там, в кафе, ну, вообще, в общественних містах. Ну... Тобто... Це не зашкодить такі Конечно. Знання, так, можливо, не тільки для дітей, а да. для дорослих буде цікаво. Я і сама була, проходила теж навчання, і я скажу, ну дійсно дієво. Ну, запам'ятовується те, що от, вчать, от якось потім змінюється взагалі життя, я б сказала. До модельного агентства, коли я вчилася, я була така пацанка, потім трошки стала, ну, можливо, леді, можливо. Ну, взагалі, так, да, цікава тема. Я думаю, варто все ж дітей віддавати все ж, чи як? От, трошки підсумуємо, давати для глядачів. Чи варто дітей віддавати модельну школу? Віддавати стоїть, тому що вони вчаться красиво ходити, уверенно себе тримати. Ми справляємо їх походку, їх осанку, учимо їх, як позувати, як улыбатися, розглядаємо там ракурси, з якої сторони краще вони смотряться. Ну, це, навіть якщо родители и дети не хотят в дальнейшем продолжать ну, в модельном развиваться, то для общего развития это очень интересно и полезно. Все, дякуємо вам. Нагадаю, до нас сьогодні звітала Олександра Бурковець, директор модельного агентства, розказала про дитячий моделінг, про взагалі життя моделі, наскільки це важко і, можливо, наскільки важливе знання взагалі всієї модельної тематики, модельна школа навчання. Дякуємо вам.